Коліївщина – козацько-селянське національне визвольне повстання про обережній Україні у 1768-69 роках. Спровоковане національним і релігійним гнітом правобережного українського населення в Речі Посполитій. Очолив це повстання запорожець Максим Залізняк, а його найближчим сподвижником став сотник Уманської надвірної міліції Іван Гонта. Коліївщина стала найвищим етапом гайдамацького руху. У відповідь на реакційну політику Речі Посполитої повстанці почали виганяти та винищувати католиків Речі Посполитої, єврейське населення в Київському і Брецлавському воєводствах. Повстання було придушене російськими військами спільно з поляками. Анна Ахматова – російська поетеса українського походження. Народилася у червні 1889 року у Одесі. Перший вірш опублікувала в 11 років у журналі «Аполлон». Через батькову заборону підписувати поезії власним прізвищем узяла прізвище Ахмат. У 1910 році одружилася з російським поетом Миколою Гумільовим. І вже у 1914 році дебютувала в літературі збіркою поезії «Вечір», проте славу їй принесла книга «Чотки». У 1912 році в родині Гумільова і Ахматової народився син – Лев. Жовтневу революцію більшовиків Ахматова не прийняла, але Росії не покинула. 1921 року був розстріляний її чоловік, а пізніше був двічі ув'язнений її син. Трагедії особистого життя поетеси не зупиняли її активної творчої діяльності. У 20-ті роки Анна Ахматова посіла чільне місце у російській поезії. Основні збірки поезії Ахматової – «Подорожник», «Біг часу» та «Реквієм». 1962 року була номінована на Нобелівську премію з літератури. Останній публічний виступ Анни Ахматової відбувся у Великому театрі в Москві на урочистому вечорі, присвяченому Данте. Восени 1965-го перенесла четвертий інфаркт, а 5 березня 1966 року померла в підмосковному кардіологічному санаторії. Ніколь Кідман – австралійська і американська акторка. Народилася 20 червня 1967 року в адміністративному центрі американського штату Гаваї. З 4 років Ніколь почала займатися балетом. Захоплення танцями привело її до австралійського театру для молоді, а потім до театру «Філіп-стріт», де майбутня акторка, крім акторського хисту, досконалювала вокальні навички і вивчала історію театру. Вперше на екрані Ніколь з'явилась в музичному відеокліпі співака Пета Вілсона у 1983 році. Майбутній зірці тоді виповнилось лише 15 років. Після успіху фільму «Мертвого штилю» Ніколь Кідман запросили до Голлівуду, де вона отримала роль у фільмі «Дні грому». Під час зйомок Кідман зійшлася з Томом Крузом. Швидко між акторами виник бурхливий роман. Вони побралися у 1990 році. Заради Ніколь Круз покинув першу дружину. У кінці 90-х Ніколь Кідман зіграла у кількох фільмах, які досить успішно пройшли у світовому прокаті. Особливе місце в фільмографії Кідман посідає фільм «Народження». За роль Анни, яку там грала Ніколь Кідман, вона отримала номінацію в премії «Золотий глобус». У 2010 році за найкращу жіночу роль у фільмі «Кроляча нора» Ніколь Кідман номінована на премії «Золотий глобус» та «Оскар». Також Ніколь Кідман відома як співачка. Вона сама виконала свої партії в фільмі «Мулен Руж». Геніальний син українського народу – Великий Кобзар. Все це про видатного поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. На його честь 24 квітня 1949 року у Києві було відкрито музей Тараса Григоровича Шевченка на базі колишньої галереї в Харкові та Центрального державного музею Тараса Шевченка. 31 березня 2001 року музей отримав статус національного. Колекція музею формувалася протягом 150 років. На даний момент вона налічує близько 85 тисяч експонатів, з яких 34 тисячі належать до основного фонду. В музеї ми можемо побачити перстень із волоссям Тараса Шевченка, посмертну маску Кобзаря, різні фотографії поета та його друзів та безліч інших цікавих експонатів. В одному із залів відтворено особисту бібліотеку Кобзаря, яку він зібрав, повернувшись із заслання. Музей пропонує екскурсії та програми на різні теми. А також щосереди в рамках програми «Територія слова» відбуваються літературні вечори.
Національна філармонія провела свій перший концерт у далекому 1863 році. І тоді в неї навіть не було власної будівлі. Сама споруда була збудована через 20 років як будинок купецького зібрання. Її архітектором був Володимир Ніколаєв. Історія філармонії тісно пов'язана з Київським музичним товариством. Воно влаштовувало ранки камерної музики та знайомило кияни з симфонічними творами Бетховена, Чайковського та Римського-Корсакова. Одним із директорів товариства понад 20 років був відомий диригент і юрист Олександр Виноградський. Свою музичну кар'єру у товаристві починав і відомий композитор та диригент Рейнгольд Глієр. Концерт Еміля Гілельса, 1948 рік. Це одні з перших кадрів кінохроніки, знятих у колонному залі. Багато видатних виконавців виступали тут. Хроніка зберегла одиниці з них. Колонний зал філармонії теж має багату історію. Тут давали концерти світові зірки. Рахманінов, Рубінштейн, Скрябін, Фереро, Хачатурян, Шаляпін. Тут народився незрівнянний струнний квартет імені Лисенка та гастролювали виконавці з багатьох зарубіжних країн. Незважаючи на те, що філармонія була напівзруйнованою після Другої світової війни, її реставрація розпочалася тільки за незалежності України. У концертному залі з'явилося багато новинок. Пульт режисерського управління, новітня звукозаписуюча апаратура, обладнання для постановочного освітлення та механізації сцени. Автори проекту реставрації намагалися відновити салонний стиль кінця 19 століття. Розкішні інтер'єри, пишні зали, вишуканий смак, просторе фойє, музичний салон з роялем, балкон колонного залу, урочистий колонний зал. Зараз, як і 100 років тому, в філармонії без перестану лунає класична музика. Академічний симфонічний оркестр був створений у 1995 році і швидко став провідним оркестром на теренах України. Він постійно гастролює за кордоном та бере участь у відомих музичних фестивалях. Перед кожним виходом на сцену музиканти наполегливо відточують свою майстерність під час репетицій. Це забезпечує їх високий професіоналізм. Ви теж можете переконатися у надзвичайній творчій атмосфері та майстерності музикантів філармонії. Білет можуть собі дозволити навіть студенти. 21 травня 1969 року народився один із найвідоміших журналістів сучасності – Георгій Гонгадзе для своїх Гія, громадський діяч та український журналіст. Маленький Гія був дуже здібним хлопчиною. Він гарно вчився в школі, малював, мав хороші результати у спорті. У 1995 році знайшов свою майбутню жінку Мирославу, із якою разом переїхав жити в Київ. Гонгадзе починає тут працювати на телебаченні. У 1999 році з'являється його власна програма «Перший тур» з Георгієм Гонгадзе. Невдовзі починаються дзвінки з погрозами. 17 квітня 2000 року з'являється вперше в Україні українське інтернет-видання «Українська правда». Гія був його засновником та редактором. Наприкінці червня цього ж року журналіст помічає, що за ним стежать. Тому він з офіційним листом звертається до Генерального прокурора України, у якому викладає факти, що підтверджують, що за ним стежать працівники міліції та невідомі особи. 16 вересня 2000 року Георгій зникає, а 2 листопада в лісі біля Тараші знаходять тіло. В ньому дружина та друзі впізнають Гію. Поховали Георгія Гонгадзе лише у 2016 році у дворі церкви на Подолі в Києві. Викрадення та вбивство журналіста ще й досі оповито таємницями. На його честь у Києві був встановлений пам'ятник у парку Марії Заньковецької. Зараз він легенда кінематографу, але мало хто знає, як він став цією легендою. Чи замислювалися ви, як Аль Пачіно досяг такого успіху? Життя видатного актора, режисера та сценариста італійського походження почалося у кримінальному районі Нью-Йорка. Він народився в сім'ї Пачіно, бідних сицилійських емігрантів. У підлітковому віці мав серед своїх друзів прізвисько Соні або актор. Прагнув стати бейсболістом.
Закінчив школу у віці 17 років, проваливши всі іспити, окрім англійської мови. З 1966 року навчався у Лі Страсберга. Вже у 26 років виграв свою першу нагороду Тоні за роль у виставі «Чи вдягає тигр краватку?». 1972 року відбулася прем'єра фільму «Хрещений батько», в якому Пачіно зіграв Майкла Корлеоне. За цю роль він був номінований на Оскар і здобув популярність. Згодом Пачіно вирішив повернутися на театральну сцену, та він і надалі залишався популярним кіноактором. 1993 року він нарешті отримує Оскар. Цього разу в номінації «Найкраща чоловіча роль» за роль Френка Слейда у фільмі «Запах жінки». Зараз він власник акторської студії в Нью-Йорку і дуже успішний актор, який на сьогоднішній день не перестає нас дивувати своїми ролями. Він має Еммі, Оскар та три золотих глобуси, і на цьому його нагороди не закінчуються. У 1997 році британський журнал Empire визнав Пачіно четвертим у списку 100 найкращих зірок кіно всіх часів.